Вона олімпійська чемпіонка, українська веслувальниця, чемпіонка Європи та України. Зустрічайте майстер спорту України Анастасія Коженкова. Настінка, я дуже рада вас бачити. Насправді, добре, що ми сьогодні пригадуємо олімпійських чемпіонів. І добре, що є такий день, коли ми можемо їх і привітати, і побажати наступних нагород. Насправді, це така велика честь і для нашої країни, і особливо для нашого міста, для нашої області, що є люди, які виводять нашу країну в перші місця. Насправді, Олімпійські ігри, що вони означають для вас саме? Насамперед, мені теж дуже приємно вас бачити. Олімпійські ігри – це, насамперед, дуже масштабна така подія в всьому світі, коли глядачі на нас дивляться, вболівають за своїх улюбленців, тому що не завжди раніше можна було побачити свого кумира. Але не було інтернету, тільки одне телебачення. І такі, як Олімпійські ігри, на них дивилися всі. Весь світ був в такому, як це сказати, напевно, напруженому стані. Всі дивилися, чекали, чекали, коли наші переможуть. Там час сьогодні, там у 9-й годині, там по місцевому часу треба бути, ти вже біжиш, дивишся, сидиш перед телевізором, не дай Бог, хтось там переключить. Так, так, так. Так, Олімпійські ігри – це насамперед така велика, дуже подія і для всіх, і для спортсменів в тому числі. Ми цього чекаємо, до цього йдемо все своє життя, мріємо, бажаємо олімпійські медалі. Ну, це таке величезне навантаження. Це коли усі від тебе чогось чекають. І ти не маєш права помилитися зовсім. Я собі уявляю просто, що вам доводиться переживати перед самими іграми, перед вашим особисто виходом. Ну, це, звичайно, що це в парі, ви в команді працюєте, але все одно. Кожен відповідає, і, можливо, ви лідер, я не знаю, як у вас там розподілені ролі. В нас четвірка, у нас 4 чоловіка, і ми всі маємо свою, ну, як сказати, задачу. Так, так. В нас є загримна, яка задає темп, я це передаю, і я рулюсь в нашій, тримаю лодку рівно, щоб вона йшла по дистанції. Другий номер у нас, насамперед, це машина, це сила, це як двигун, який тримає всю четвірку. І перший номер – це дуже має бути технічна людина, швидка і вправна. Тому в нас всі головні, другорядних нікого немає, і ми одне ціле. Коли це екіпаж, це одна ціла. Це треба так гребти, я не знаю, дуже швидко. Ну, як синхронні. Це має бути один механізм, як швейцарські часи. Чим краще вони працюють, ніколи не ламаються, тим швидше ти йдеш до перемоги. Настя, але ж не завжди це ті ж самі люди. Ви одного разу з одними дівчатами перемагаєте, іншого з іншими. Да. І як тоді ви налаштовуєтесь? Це вже команда готується, так, якийсь час? Так, ми спочатку робимо у нас відбір по одиночках, ми самі одні екіпажі осінню наробляємо свій якийсь об'єм, а потім нас комплектують в двійках, і вже насамперед, коли виходить сезон, нас комплектують у четвірку. І буває так, що ми от своєю четвіркою напродовж 2016 року ще досі ми майже не міняємо складу. Тобто ми такі, як ми є, тому що для того, щоб когось з нас вибити, треба виграти в нас і показати кращий результат. Ну, поки що немає рівних вам, поки що немає. Ви перші, ви кращі в світі. Що вам для цього потрібно робити кожного дня, щоб триматися? Я собі так не уявляю, бо добре, якщо людина дійшла, отримала перемогу, якщо ви всі разом отримали, а ви вже довгий час її тримаєте. Ну, бувають різні випадки, буває, що і падіння, впав, як я кажу своєму маленькому синочку, впав, потер, добре розігрів, мамочка поцьомала, встав і пішов. І пішов, а як же? Все, другого немає. Тому ми так і робимо. Ну, бачите, як. Впали, зробили виводи, подивилися, що ми зробили не так, де можна зробити краще. І у нас є один рік, щоб це
змінити, виправити. Це, да. Чи були розчарування? Ну, так, да, це в Ріо, це був 2016 рік, було таке розчарування, тому що ми завжди погано добиралися до нашого каналу, якісь були то затори, то ще щось. І коли ми приїхали і нам не сказали, що нам фінал перенесли, це було, ну, неймовірно емоціонально важко ще сутки себе бороти. Тому що ти вже, ну, йдеш на бій, в прямому смислі цього слова, і ти хочеш віддати все себе, і ти вже налаштував свої от ці от мозг, все, своє тіло, ти з ним поговорив, ні з ким не спілкуєшся. Ну, це як автомобіль на швидкості, і тут сказати, що різка стіна, зупиняюся. Це був шок. Ми не знали, ну, тренуватися ти не можеш, щось зробити ще ти не можеш. В тебе такий обвал. І ти зрозумієш, що тобі оцю енергію треба зараз не можна нікуди діти, її треба зберегти. Да, ми її зберегли, але видно, нам трішечки не вистачило, ми були четверті. Це саме таке для мене місце. Ну, і це вперше всі... так сталося. Так, для всіх спортсменів саме найгірше місце – це друге і четверте. Чому? Тому що друге – це не перше. Не перше, а четверте – не в трійці. Да. Угу. А четверте – це не в трійці. Тому так кажуть, що було дуже таке… Хто зараз є конкурентами? Чи є ті люди, яких треба перемагати і на яких дивитися, що вони там роблять? Чи ви такого не робите? Аналізуєте інші? Так, ми дивимося, що роблять інші, але насамперед ми робимо свою справу. І для себе ми, ну, в них мають бути свої результати, в нас свої. Насамперед ми боремося з часом. У нас є свої відрізки, на які ми орієнтуємося. Свої модельний час, який ми показували, ми це не раз робили. І нам потрібно орієнтуватися насамперед на час. А все друге, то що там хтось більше займається кросфітом, хтось більше лижами, в когось якась одна підготовка, а в інших більше, там, я не знаю, велосипеду, там, або чи, хтось гребе більше. Но в нас є тренера, які, я рахую, справляються зі своєю задачею, яку вони поставили, і собі, і нам, тому що це саме найвища планка здобути олімпійське золото. Тому я вважаю, що кожен має займатися своєю справою. Подивитися можна, це гарно, це цікаво, звісно, що там хтось робить, підглядати, це ж святе. Тому я вважаю, що подивився, але роби свою справу сам. Звичайно. Треба перемогти себе, треба ще пришвидшити той час, який був, зробити крок вперед. Так. Зараз вдається це зробити? Мені потрошечки, я б сказала, потрішечки, тому що зараз з карантином я дуже 2 місяці, не виходячи з дому, на маленькому балкончику крутила свій концепт, ергометр, велосипед. І тому, коли вийшла на свіже повітря і вдихнула повну грудь, хочеться ще. Але ж тіло все пам'ятає, тут 2 місяці нічого, але було трошки складно, тому що наші руки – це мозолі. Так, дівчачі руки трішки превращаються не в те, що треба, ну то нічого. І виходить, що вони м'ясо розтираєш. По початку, десь неділі 2-3, ти маєш адаптуватися до води. А рукавички не можна надівати? Ні, не можна. Тільки так? Тільки так, так. Да. Угу. Без цього не холодно може бути жарко, вітряно, жарко, може ще холодно, якось. Да. Ви якось вдягаєте стандартний костюм, ну той, який буде, приблизно? Ну, в нас, як це, футболка або ласіни, а жилетка в нас є така грибна, спеціально, щоб закривала поясницю. Також є камбіз, який ми вдіваємо. Він теж закриває, все облягає, тому що ми не можемо цеплятися рукоятками, вальками за речі. Щоб нічого не заважало, щоб ми не перевернулися. Так.
Тобто у нас своя така екіпіровка. Екіпіровка, да. Тепліше, літніше, кому як подобається. Ну, тобто є ж там якісь визначені потім форми одягу, в яких ви представляєте свою країну, і потім вже перед самими змаганнями, мабуть, ви в ній тренуєтесь, так? Щоб прилаштуватися вже до того, в чому нагнати. Ви будете. Ну, так. Скільки часу в день доводиться займатися? О, буває по 6 годин, буває по 7 годин. Все залежить від того... На воді? Оце 6-7 годин на воді? Ну, чому? Чи ні? Не завжди. Сьогодні в мене було тренування 17 кілометрів на воді. Це десь приблизно годин на 40. Але в тебе ще займає хвилин 20 розмінка, руханка і замінка, розтяжка. Угу. Ну, а це теж треба обов'язково, щоб було. Так. Угу. І тому десь 2,5 години в мене вийшло так. Сьогодні Олімпійський день, і сьогодні всіх вітаю з цим гарним святом. Насенька, ми вас теж дуже вітаємо. Знаєте, ви для нас от такий взірець. Це та людина, яка змогла. Ну, і справді, командою змогли ви. Дівчата так. Дуже сильні, дуже. Найкращі в світі. Дякую. Хочеться, щоб ви тримали цю планку, щоб ви самі себе перемогли. Бо вас поки що ніхто не переміг, а хочеться, щоб ви перемогли. Дякую. Перемогли себе. І щоб йшли вперед, звісно ж, будемо орієнтуватися, будемо дивитися, тримати кулачки. Не знаю, як буде. Цього року вже, мабуть, вже все. Нічого так? Не знаю. Нічого поки що не сказали вам. Ні. Так? Але будемо чекати, будемо сподіватися. Можливо, на наступний рік все ж буде, так? Якщо будемо сподіватися. Так, тримаю кулачки. Настя, я вам дуже дякую, що прийшли сьогодні до нашої студії. Хочеться побажати вам всього найкращого. Дякую. Здоров'я, в першу чергу. Дякую. Ну, і, звичайно, щоб спорт приносив вам задоволення, радість, щоб така от жага перемоги, вона була виправданою, і щоб у вашому житті все склалося якнайкраще. Дякую. Ну, а ми зустрінемось з вами іще далі за декілька хвилин.